Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogi nasz neopresbitere, ksiądz Wiktor, який сьогодні тут, в своїй родинній парафії, переживаєш цю першу месу, приміційну месу, кохані батьки, тато Антоній, мама Антоніна, мої дорогі співбрати священники, отець канцлер, який родом тут, з Чернівців, отець Анатолій, ваш настоятель, дорогі вихователі семінарів, професори, всі священники, які є тут сьогодні на цій нашій спільній Євхаристії, наші семінаристи, які протягом цих років разом з Віктором були в семінарі, які зараз тут разом з ним перебувають, служать і моляться, дорогі сестри, кохана спільнота парафіальна, родина, бо так треба називати, наші парафії – це є родина. Для мене це є велика честь сьогодні тут, в Чернівцях, дякувати Богові за дар покликання, життя, священства нашого співбрата Віктора. Але також і думаю, що це є дуже гарна нагода, яку Бог нам дає, яку дає нам Боже провидіння, щоб ми подивилися через життя і покликання Віктора також і на нас. Бо як не подивитися на це, на цю подію, то думаю, що Бог хоче нам показати, що Він взятий з народу Богом для того, щоб бути знаряддям в руках Божих для цього ж народу, тобто для нас, тут присутніх, тих, яких Бог ставить сьогодні перед Його обличчям, яких Бог буде ставити постійно протягом Його священичого життя. І хочу, щоб ми подивились на це через призму сьогоднішнього слова, яке Бог нам дає саме на цю третю звичайну неділю, але також і через ці питання, які вчора під час літургії свячень перед літанією від імені церкви наш ординарій архієпископ Мєчислав Мокчицький задавав і Віктору, і Казимиру перед тим, ніж вони війшли в сам момент свячень. Чи вони готові для того, щоб стати власністю Бога. І перше питання, яке ставив від імені церкви архієпископ, відносилося до послуху. І це, знаєте, дуже цікаве, бо це для нас теж сьогодні Бог хоче нам показати, як важливе сьогодні є те, щоб ми були ті, які слухають Бога. Бо віра, як каже святий Павло апостол, народжується зі слухання. Ми сьогодні здатні слухати всіх. Політиків, слухаємо різні там шоуменів різних, знаєте, хочемо якось відволіктися від цих всіх проблемів, шукаємо якісь різних розрад. І дуже часто ми наші серця засмічуємо слуханням різних непотрібних інформацій, новин, а нам бракує сьогодні звичайного такого слухання, бути слухняними відносно Слова Божого. І, власне, на сьогоднішній день припадає Євангелія від Луки. І воно так побудоване, Євангелія, що Ісус протягом цілого Євангелія прямує до Єрусалиму. Наш дорогий брате Вікторе, це є і для нас, і для тебе сьогодні напрямок, який Бог нам визначає. Щоб ми ніколи не забували, що ми всі є покликані до небесного Єрусалиму. Що ми всі йдемо тут, наше життя земне, це є мандрівка. І ти тепер як пастир, як священник, є покликаний для того, щоб бути для цього народу Божого провідником, який буде вказувати напрямок до небесного Єрусалиму. І це є дуже важливе, щоб про це не забувати. І щоб на цій дорозі не збукати, нам завжди треба покірно бути перед Богом, покірно, тобто слухати Бога. Я думаю, що Віктор якраз є для нас прикладом покірного, тому що його дорога до священства не була така коротка і така легка. Бог його випробовував, того, кого Бог кохає, того і досвідчує. Але сьогодні ми є свідками того, що Бог звершив те, до чого його провадив, дав йому цей дар, до якого його покликав дар священства. Другий дар,
про який вчора, власне, від імені церкви питав неопрезбітерів архієпископ, це був дар слухання Слова Божого. І сьогодні в першому читанні з книги пророка Неємії ми чули про Ездру, який проголошував своєму народу, який повернувся з неволі вавилонської, закон Божий, тобто проголошував Слово Боже, Тору. І цікава річ, не знаю, чи ви звернули на це увагу, але він, коли проголошував, тому що вони не розуміли цього Слова Божого, він його проголошував і їм пояснював, але він входив на таке дерев'яне підвищення, щоб всі його могли почути, тому що людей було так багато, якби він був на рівні з ними, то вони би не почули цього слова. Коли він трошечки піднімався, так як колись були, не було мікрофонів, були амбони, то тоді можна було краще чути і розуміти, про що цей пророк пояснює. Якщо дослівно перекласти ім'я Ездра, то воно звучить «допомога». Вікторе, і це для тебе і є відкриття твоєї харизми, щоб ти був Божою допомогою для людей, які будуть шукати зрозуміння свого життя, віри, подій, які вони переживають, в Слові Божому. І ти сам будеш це слово споживати, похиляючись над ним кожний день, але також і будеш тим пророком, який проголошує. Сьогодні кожний священник, кожний єпископ, кожна консекрована особа, сестри, є покликані до того, щоб бути пророками, які своїм життям, своїм свідченням проголошують те, що Бог хоче об'явити нам. І тут є дуже важливе, щоб зрозуміти, що це підвищення, про яке говорить нам пророк Неємія в першому читанні, воно дуже, знаєте, якби нам нагадує підвищення нашого Спасителя. Ми якраз знаходимося в базиліці, яка є під покровительством возвиження Всечесного Христа. І це дуже важливо, щоб зрозуміти, що ми можемо слухати Слово Боже тільки тоді, коли ми приймаємо наш хрест, наше життя, коли приймаємо наше покликання. І, Вікторій, це є твоє завдання, як священника, як особи, яка отримала це Боже помазання, щоб через слухання Слова Божого бути тим, який буде людям допомагати приймати цей хрест, хрест любові, хрест Божої присутності, і буде допомагати їм нести цей хрест. Бо це є дуже важливе, щоб допомагати нести цей хрест. Третє питання, яке нам ставив вчора під час Євхаристії освячення Презбітерату, це було, чи готові неопрезбітери Віктор і Казимир звершувати Євхаристію. І це є дуже важливе, подивіться, третє. Тих питань було 5, тобто якби в самому серці тих питань стоїть питання Євхаристії. Брати і сестри, це теж не випадково, тому що Євхаристія є серцем життя церкви. І там, де Євхаристія є, там, де люд Божий живе Євхаристію, тобто приймає Євхаристію Ісуса в святому причасті до чистих сердець, безгріховних, які перебувають в освячаючій благодаті, там церква живе. Там, де є адорація пресвятих дарів, там, де люди відчувають потребу приймати Ісуса, там церква розвивається. І там, де є священник, там є Євхаристія. Це теж, знаєте, унікальний дар, який Бог дає кожному священнику, що через його руки Бог може прийти в Євхаристії до свого народу. Це неймовірний дар, який, знаєте, дуже часто ми, священники, недооцінюємо. Але це є неймовірний дар, через який Бог нам на цій дорозі до Єрусалиму дає постійно свою присутність. Тільки через Євхаристію ми можемо досвідчити живу і таку дієву присутність Бога в нашому житті, в наших серцях. Тому, Вікторе, бажаю тобі, щоб для тебе кожна Євхаристія була як ця перша, яку ти сьогодні звершуєш в своїй родинній парафії. Щоб ти кожну Євхаристію переживав з великим таким трепетом, з великою такою зосередженістю, щоб ти дотикав
найсвятішого тіла Ісуса, найсвятішої крові, пресвятої крові нашого Спасителя, з великою пошаною і завжди з чистим серцем, щоб ти чув цю потребу перебувати перед Богом завжди з чистим серцем. Це є, знаєте, неймовірний дар, який священник сам переживає, і дуже часто від того, як священник переживає Євхаристію, залежить теж і переживання нас, віруючих. Ми так само переживаємо, як і священник. Якщо Євхаристія є для когось чисто якоюсь формальністю, потім поступово вона може стати, на жаль, також і формальністю для віруючих. І тому і сьогодні, Вікторе, перед тобою Бог ставить дуже велике покликання, завдання, дуже велику відповідальність. Але я навіть не сумніваюся, що для тебе кожна Євхаристія завжди буде живою зустрічю з Ісусом, який приходить до тебе і через тебе до тих людей, яких Бог буде ставити на дорозі твого покликання. Czwarte pytanie, które wczoraj usłyszeliśmy przez usta księdza arcybiskupa do kandydatów do święceń, dzisiaj już neoprezbiterów Wiktora i Kazimierza, było, czy są gotowi, aby być narzędziem Bożego miłosierdzia. I tutaj, kochani bracia i siostry, wiemy, że chodzi o sakrament pokuty, sakrament spowiedzi, bez którego nikt z nas nie jest w stanie być wyzwolonym, uzdrowionym od naszych grzechów. I to jest też niesamowity dar, który jest obdarzony dzisiaj wasz współbrat, wasz parafianin, ksiądz Wiktor Cyganiuk, ale i każdy kapłan, który staje się narzędziem Bożego miłosierdzia. Bo dzięki temu, że Bóg przyjmuje nasze grzechy przez posługę kapłana, możemy otrzymać odpuszczenie naszych grzechów. Kochani moi, dzisiaj, jeśli słyszymy, to drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła, pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, to słyszymy, że wszyscy jesteśmy członkami jednego i tego samego ciała. Ale każdy z tych naszych członków, każdy z nas ma ciało, ma swoją rolę, swoją funkcję. I nikt nie zastąpi innego członka, tylko każdy ma robić to, do czego został powołany. Dzisiaj myślę, że ta społeczność, w której żyjemy, bardzo potrzebuje właśnie takiego głębokiego przeżywania sakramentu pokuty. My naprawdę dzisiaj, kochani bracia i siostry, potrzebujemy takiego głębokiego zanurzenia się w Boże miłosierdzie, czyli potrzebujemy nawrócenia, potrzebujemy doświadczenia miłości naszego kochanego Ojca, który pragnie nas przytulić właśnie przez ręce kapłana, właśnie przez posługę kapłana. I dzisiaj jesteśmy świadkami tego cuda, że Bóg tak się uniża, bo jak mówi nam Ewangelia według świętego Jana, że Bóg tak umiłował świat, że dał Syna swego jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg się dzisiaj tak uniża, bo nas kocha, że przez, można powiedzieć, zwykłego człowieka, przez posługę zwykłego człowieka daje nam doświadczyć Jego miłość, Jego przebaczenie, Jego miłosierdzie. I tym zwykłym człowiekiem, a z drugiej strony nadzwyczajnym narzędziem Boga, dzisiaj jest wasz współbrat, pochodzący z waszej parafii, waszej rodziny, ksiądz Wiktor. I piąte, ostatnie, co jest to, które wybrzmiało wczoraj pytanie, to czy jesteś gotowy jednoczyć się z Chrystusem? Czyli być tak naprawdę tym, który nie tylko jednoczy się z Chrystusem, ale który tego Chrystusa przekazuje innym, aby jednoczyć tą wspólnotę. Kochani bracia i siostry, jakbyśmy nie próbowali zrozumieć kapłaństwa, które tak naprawdę jest trudne do zrozumienia, zawsze nam przychodzi na myśl bardzo jasne stwierdzenie, że każdy kapłan jest alter Christus, drugi Chrystus. I nawet jeśli ta osoba nie do końca może być godna kapłaństwa, bo czasami różni ludzie się zdarzają, mimo wszystko ten kapłan jest szczególnym narzędziem w ręku Boga, przez którego Bóg działa i przez którego Bóg dokonuje naszego zbawienia, czyli prowadzi nas do Królestwa Bożego, do tego właśnie niebieskiego Jeruzalem, do którego jesteśmy wszyscy powołani.
a korzysta w czasie tej drogi z posługi właśnie tych kapłanów, których sam wybiera i sam uświęca. Drogi nasz księże Wiktorze, jesteś powołany do tego, aby być zawsze tym drugim Chrystusem, abyś czuł w sobie tą godność, że Chrystus cię wybrał po to, aby przez ciebie głosić, przez ciebie dawać świadectwo, przez ciebie objawiać temu światu, w którym będziesz żył i posługiwał, Jego miłość, abyś zawsze czuł w sobie to, że masz niesamowitą odpowiedzialność przed Bogiem i przed ludźmi, aby godnie reprezentować naszego najwyższego pasterza, o którym wczoraj słyszeliśmy w Ewangelii. I to, co dzisiaj właśnie wybrzmiało w Ewangelii według świętego Łukasza, jak ma się wykazywać to posługiwanie, aby być tym drugim Chrystusem, tym następcą Chrystusa, tym, który reprezentuje przed ludem samego naszego Zbawiciela. Mówi nam Ewangelia według świętego Łukasza. Gospodni duch na meni, bo win mene pomazał. Wiktore, gospodni duch na tobi, bo win tebe pomazał. Posław tebe nesty dobru nowinu, bidnym, zwiszczaty połonenym wyzwolenia, slipym prozrinnia, wypustyty prychłobnenych na wolu, opowistyty rik gospodni sprijatliwy. Nechaj ця наша сьогодні спільна Євхаристія, в якій беремо участь, яку очолює неопрезбітер Віктор, буде для нас з однієї сторони подякою Богові за дар його покликання, за дар його життя, за те, що батьки, його бабуся передали йому віру і щоб ця віра принесла свої вже плоди. Але нехай для нас також і буде вона сьогодні такою нагодою, щоб молитися сьогодні за церкву. Церква сьогодні потребує молитви. Ми дуже часто маємо перед церквою великі очікування, і добре, ми маємо право на це. Але також і сьогодні Бог через ці слова, які звучать в сьогоднішніх читаннях, в Євангелії, заохочує нас до того, щоб ми за цю церкву молилися, щоб ми в цій церкві були живими, які не тільки хочуть брати, отримувати, але такі, які, також які хочуть в цю церкву вносити насамперед свою молитву, свою відданість і свою вірність. Нехай сьогодні для нас це буде запалом, щоб ми молилися за Віктора, за цю маленьку частинку, можна сказати, свіжо створену Богом, тому що, як каже святий Григорій з Назянзу, Бог нас постійно створює. І сьогодні Бог створює Вікторові своє священство, щоб ми молилися, щоб він був для нас завжди святим, відповідальним і дуже відданим Богові священником. Амінь.